В Острозькій академії відсвяткували тиждень економічного факультету. Студенти-економісти дарували яскраві емоції з 3 по 7 квітня. Студенти факультету кожного дня одягались у відповідний колір. Понеділок був чорно-білим та творчим. По обіді відбувся танцювальний флешмоб, а ввечері – душевна співанка, де студенти продемонстрували свої вокальні здібності. Вівторок – червоний. Цей день був присвячений спонтанному фото. На ярмарці «Зроби свій день смачнішим» студентів порадували солодощами, а також відбулася інтелектуальна гра «Що, де, коли». Колір середи – синій. У цей день студенти мали змогу відвідати презентацію літературної збірки та поринути у справжню атмосферу української поезії. У четвер економісти одяглися в зелений та організували звітний концерт. На сцені студенти факультету продемонстрували свої таланти та вміння. Під час концерту економісти не тільки розважалися, а також зібрали гроші для воїнів АТО. У жовту п'ятницю відбулося офіційне закриття тижня економічного факультету. Цей день був присвячений вдячності, отож студенти організували акцію «Зроби подарунок незнайомцю». Найбільш нас якби обрадував це відкриття тижня економічного факультету, а саме понеділок, адже на флешмоб на великій перерві зібралося дуже багато людей. Крім того, була в нас потім співанка. Співанка так само нас дуже порадувала. Економічний факультет весь тиждень мотивував студентів і вкотре довів, що його представники талановиті, розумні та вміють дарувати радість і тепло всім навколо. Тиждень економічного факультету – це завжди феєрверк неймовірних позитивних вражень, наповнений змістовних подій. Ми не тільки провели низку заходів, такі, які є унікальними для університету, ось, наприклад, презентацію нашої літературної збірки. Ми ще й зробили добру справу. Наприклад, зібрали книги для воїнів АТО. Ольга Онищенко, Даніїл Пулькін. Новини Острозької академії.